Збави мене, о Боже, благодать.
Ми просимо, будь ласка, якщо можна назвати артистів, які були в нас, актори. Тобто, хто там? Хто може назвати? Ира. Це є молодіжна християнська організація «Ціль Львові», яка діє при монастирі отці Василян. Так, її учасники. Зубрицький Іван. Це колеги імені Святого Йосифа. Павлик Андрій. Дячук Микола, Васко Святослав, Хомин Андрій, Ліщинська Світлана, Хомінська Оксана. Режисер організація цієї Ще раз дякую вам.